Друзі, всім привіт! Зараз іду в магазин Роше, тому що дитина попросила купити кокосовий батончик. Це лімітований випуск, нещодавно тільки з'явився, але вже немає в наявності в магазинах. Розкупую. Кокосового батончика немає, зато з'явилась новинка за 12,55 з горішками. Молочно-шоколадний батончик з арахісовою начинкою. Знижка на згущене молоко. За 600 грам 78,60 і на дуже хороше масло. Солодко-вершкове 82,5%, жирності 63,96. Це масло без знижки. Сьогодні купила тільки масло та три шоколадки, заходила вже в другій половині дня, завтра піду знов зранку, тому що у відео дівчат бачила, що в Рошені продають дуже смачні пасхи, але я ні одної сьогодні не побачила. А якщо завтра куплю, то обов'язково вам все покажу і розповім. Зранку в магазині Рошен нічого не вдалося придбати, тому що не було того, що мені потрібно. Покажу вам свої продуктові покупки, в основному з магазину АТБ, але вибачаю, що не назву точні ціни, тому що випадково викинула чек. Купила трохи редису, декілька мандарин, тому що вони були негарної якості, ковбаса варена, пасха маленька з АТБ, її ціна 26 гривень. Два пакета цукру по кілограму. Ціна за один 33 гривні. Дві упаковки твердого сиру Мазда 150 грам. Ціна за один приблизно 54 гривні. Він зараз зі знижкою. За такою ж самою приблизно ціною лосось атлантичний в томатному соусі від Банга 230 грам. Дуже мені подобається, смачний. Також непоганий і у власному соку. Сир плавлений Янтар 150 грам, ціна 22 гривні. Зі знижкою в АТБ зараз крупа гречана, кілограм, ціна теж приблизно 54 гривні. Туалетний папір звичайний, стегно куряче, його тут більше кілограма, ціна за 1 кілограм 87 гривень. Два види яблук, червоне та голден. За голден ціна біля 25 гривень, за червоні яблука приблизно 29. Кілограм фаршу свиноговяжого, ціна 115 гривень за кіло. Для кота взяла корм, хоча в нього є в великому пакеті, але для різноманіття. Тут 300 грам, дуже красива упаковка, клуб 4 лапи, ціна зі знижкою 52 гривні. І хліб у булочнику,
за 20 гривень. Це були всі мої продуктові покупки на сьогодні. Якщо вам таке відео подобається, ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд, бажаю мирного неба, спокійної, тихої неділі і зустрінемось у наступних відео. Всім до побачення!